Шановні панове генерали, шановні офіцери, сержанти, шановні солдати, шановні усі присутні, шановний пане головнокомандувач, я вітаю всіх вас сьогодні з Днем Сухопутних військ Збройних сил України. Це професійне свято саме тих воїнів, чиї плечі – опора нашої оборони і чи рух нашої армії до звільнення нашої землі. Шановні присутні, вашій особі я сьогодні хочу привітати всіх тих, хто сьогодні не тут, на передовій. Це солдати, офіцери, командувач Сухопутних військ Олександр Сирський, це всі механізовані і танкові війська, ракетні війська і артилерія, армійська авіація і ППО, підрозділи тилового і технічного забезпечення, спеціальні війська. Це тисячі бійців, які щодня і щоночі доводять, що Україну не здолати, а українців не підкорити. Не злічити усіх тих прикладів, коли воїни наших сухопутних військ демонстрували свою міцність, демонстрували свою ефективність і надзвичайну стійкість, починаючи від 2014 року до 24 лютого і по цей час. Сотні міст і сіл України були звільнені саме завдяки воїнам-сухопутникам. Ми маємо пам'ятати, що за кожним здобутком наших сил оборони, життя героїв, які були віддані за незалежність. Я прошу зараз всіх вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших воїнів, які загинули в боях за Україну. Дорогі українці, для мене завжди найвища честь відзначати нагородами саме тут, в Маріїнському палаці, саме в білій залі Героїв України тих, хто зробив найбільше для нашої держави, для кожного з нас, для наших сімей, для наших дітей, для захисту державності, для захисту людей та передавати заслужені ордени рідним наших героїв, тих, хто приєднався до небесних захисників України. За кілька хвилин почнеться ця церемонія. Вона дуже важлива для кожного з нас, я в цьому впевнений, для історії, для пам'яті. Нікому з нас не дано знати, скільки ще таких церемоній відбудеться, перш ніж ми дійдемо до тієї головної церемонії, на яку чекають мільйони українців, бажаної церемонії. Але українська перемога, ми розуміємо і знаємо, що вона буде. Ми відзначимо її. Я прошу всіх вас в думках про нашу перемогу, в очікуванні нашої перемоги, у майбутньому святкуванні нашої перемоги і в житті після нашої перемоги. Будь ласка, завжди зберігайте одне відчуття. Відчуття вдячності. Вдячності воїнам, які виборюють перемогу для України. І відчуття вдячності родинам наших воїнів, які дали українському народу таких героїчних, абсолютно героїчних людей. Слава усім, хто воює за Україну, слава сухопутним військам Збройних сил України, слава нашому незламному народу, народу України. Слава Україні!